Не пускати гостей із інших областей, розвертати транзитний транспорт і вимірювати температуру кожній людині. Так вирішила Дніпровська міська комісія із техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій. За її рішенням на в'їздах у Дніпро облаштували контрольно-пропускні пункти. Працювати на них доручили поліцейським, нацгвардійцям і надзвичайникам. Через блокпости проходить абсолютно весь транспорт, що в'їжджає до міста. Проїзд мали закрити для транзитних машин і автівок, які прямують з інших областей. Блокпости будут работать круглосуточно. У кого не будет проблем с передвижением? Прежде всего, это лица, которые работают на территории города Днепр. Это люди, которые проходят лечение на территории города Днепр. Студенты, которые проживают в общежитиях на территории города Днепр. А также лица, которые ведут активную деловую деятельность. Транзитный транспорт будет направлен в объезд в город Днепр. Если какое-то транспортное средство, грузовое, имеет в своих товаротранспортных накладных, либо в путевых листах место отгрузки город Днепр, то никаких проблем с передвижением и с въездом в город Днепр то есть не будет. Голова Дніпропетровської обласної ради Святослав Олійник напередодні вже назвав рішення міської влади самопіаром. Докладніше можете прочитати на сайті 9 каналу. Це новина від 6 квітня. А юристи це рішення комісії з техногенно-екологічної безпеки вважають неправомірним. Адвокат Василь Підлужний каже, по-перше, міські чиновники не можуть наказувати правоохоронцям, надзвичайникам чи нацгвардійцям. По-друге, документ порушує права людини на пересування. Невідомо ж цій комісії, чи були дійсно представники там тієї ж ДСНС та поліції, яку вони думку займали і таке інше. Ну, то щоб розуміти, чи це є спільна думка, чи це, як то кажуть, хтось вигадав і щось зробив. Це по-перше. По-друге, закон не дозволяє таким комісіям обмежувати такі права і свободи, як свобода користування, свобода в'їзду в місто, примусової госпіталізації. Передбачено право органів місцевого самоврядування встановлювати певні обмеження стосовно в'їзду на територію карантинної зони. У нас, по-перше, ні карантинна зона не встановлена в місті, у нас просто оголошена надзвичайна ситуація, ну це трішки інша історія.